Не розминулися на перехресті. У Рівному чергова ДТП трапилася на вулицях Приходька Соломії Крушельницької. 19-річний водій буса Рено Кенго, рухаючись по вулиці Соломії Крушельницької зі сторони вулиці Степана Бандери, виїжджаючи на перехресті з другорядної дороги, допустив зіткнення із автомобілем Volkswagen Passat під керуванням Михайла, 1967 року народження. Чоловік у той момент рухався по головній дорозі. Два автомобілі Рено Кенго перекинувся, а Volkswagen Passat досить таки був деформований майже повністю. Пасажири автомобіля Volkswagen із різними ступенями важкості травм тепер на лікарняних ліжках.